У неділю, 3 лютого, тернополяни обиратимуть депутата-мажоритарника до Тернопільської міської ради замість Михайла Головка, який став народним депутатом України. Сьогодні до виборів усе готове, переконує голова територіальної виборчої комісії Іван Чорнозуб. Облаштували 3 необхідних дільниці, надрукували 6651 бюлетень, склали уточнені списки виборців, а тернополянам роздали запрошення. Повний склад, бойовий, люди цікавляться, ми їх, значить, в деякій мірі навчаємо, повністю матеріально забезпечені, ні в чому не вистачає, тобто немає в нас недостатку в тому, щоб дільничні виборчі комісії працювали нормально. Єдина проблема, через яку до останнього вибори були під загрозою, каже Іван Чорнозуб, – відсутність грошей. Ще від початку виборчого процесу жодної гривні на рахунок територіальної виборчої комісії не надійшло. Влада міста пояснює, з боку міськради зробили усе необхідне. 127 тисяч гривень на проведення виборів з міського бюджету виділили вже давно. Для проведення виборів було передбачено фінансування з державного бюджету в розмірі 127 тисяч гривень. Ці кошти не надійшли, але з метою того, що вибори були проведені, ми десь до такої ситуації готувалися, тому з бюджету міста було виділено необхідну суму коштів. Проте гроші почали надходити до міської територіальної виборчої комісії лише сьогодні, близько 17-ї години. І чи надійшли в повному обсязі – невідомо. Та Іван Чорнозуб сподівається, що кошти надійдуть усі і вибори все-таки відбудуться. Сьогодні членам дільничних виборчих комісій передаватимуть бюлетені. У кожному з них прізвища 4 кандидатів. У цих бюлетенях, на відміну від тих, за якими обирали народних депутатів України, буде графа проти всіх. Це представники різних політичних сил. Так, це є від інформаційної України, від політичної партії «Удар», Всеукраїнського об'єднання «Свобода» і КПУ. Це 4, да. 2 кандидати зняло свої кандидатури. 3 лютого дільниці відкриють о 8 ранку. Їх буде 3 і працюватимуть вони у 20-й школі Тернополя на вулиці Братів Бойчуків, 4, на території підприємства «Тернопіль Теплокомуненерго» на вулиці Київській, 3А, та у приміщенні 12-го ЖЕКу ДП «Люкс» за адресою 15 квітня, 15. Закриватимуть дільниці о 22-й годині.